Спад захворюваності на коронавірус. Чотири області, серед яких Сумська, готуються до виведення з червоної зони. За підсумками минулого тижня в Сумах загальна кількість первинних хворих зменшилась на 37%. Кількість активних хворих також скоротилася на 27%. У зв'язку з поліпшенням епідситуації відновлено плановий прийом в амбулаторіях первинної медичної допомоги. За добу у Сумах виявлено 20 людей з ковідом, майже 1300 городян хворіють, 197 з них перебувають у лікарнях. Серед 190 дорослих, що перебувають на стаціонарному лікуванні, невакцинованих 65%. Серед хворих на кисневій терапії 79% невакциновані. Серед потребуючих інтенсивної терапії в реанімації 96% нещеплені особи. Це 27 пацієнтів з 28. Всі хворі, що потребують вентиляції легень, невакциновані. На потреби лікарень, медикаменти, тести та обладнання було виділено додаткові кошти з міського бюджету. Закупки вже зроблено на 14 мільйонів гривень. Це швидкі тести для визначення антигена ковід, електрокардіографи, дорослі та дитячі, апарати СІПАП, апарати штучної вентиляції легень, дефібрилятори. Також на цьому тижні вже відбувається поставка останнього обладнання. Це пересувні рентгенапарати і шприцеві насоси. А скільки пересувних апаратів рентген? Один пересувний апарат за рахунок коштів міського бюджету у межах виділених і один за рахунок депутатських коштів Рябухи Тетяни Васильівни. Таким чином, усі лікувальні заклади громади, які надають допомогу хворим на ковід, забезпечені пересувними рентгенами, що є умовою НСЗУ для контрактування за ковідним пакетом. Нині в місті вакциновано 76,6% дорослого населення. За цим показником Суми на 12-му місці серед всіх міст України. З 16 січня вакцинація буде обов'язковою для працівників органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, установ, організацій, закладів охорони здоров'я, державної і комунальної форм власності. І МОЗ зараз дає прогноз на весну, і знову у нас кажуть про цей омікрон. Да, його перебіг трошки легший, ніж попередній штам, але все ж таки кількість захворювань, ви бачите, що зараз в Європі відбувається, країни закриваються знову, і це каже про велику швидкість розповсюдження омікрона серед населення. Тому давайте ми, друзі, будемо готуватися до цього, а краща підготовка – це вакцинація. Суми отримали державну субвенцію на дві кисневі станції. Третю, яку будуватимуть міським коштом, очільник громади доручає врахувати у проєкті бюджету на 2022 рік. Опалювальний сезон в місті триває у звичайному режимі. Через похолодання, яке насувається, теплові організації підвищать температуру теплоносія. Зараз цю регуляцію знову треба взяти під контроль, тому що, щоб не було, ну, по-перше, дійсно некомфортно і не було холодно в квартирах, а по-друге, щоб систему цю регулювали ті спеціалісти, які розуміють, що треба робити в даній ситуації. Нині обігрів здійснюється газом, Сумитеплоенерго чекає на поставку вугілля. Щодо абонплати за опалення, яку сумчани отримали в платіжках, роз'яснення з посиланням на накази буде оприлюднено на сайті міської ради. 10 тролейбусів отримали Суми на минулому тижні. Вже 23 грудня запрацює новий 21-й кільцевий маршрут. Автовокзали – Лінська, Героїв Сумщини, Троїцька, Привокзальна, Курська, Ковпака, Білопільський шлях, автовокзал. Три тролейбуси рухатимуться з інтервалом 20-25 хвилин. За матеріалами Сумської міської ради, Анастасія Криштоп, АТВ.